Обився з підкурська розслідувачі з міжнародної групи Белінгет знайшли військову базу, з якої приїхав сумнозвісний бук, який збив над Україною малазійський лайнер. У новій доповіді активісти опублікували фото установки, зроблене до її поїздки через кордон, завдяки порівнянню з іншими фотографіями та знімками місцевості з супутника, вдалося встановити, що БУК, який забрав життя, 298 людей знятий на території 53-ї зенітно-ракетної бригади у селищі Маршала Жукова під Курськом. Знайдене фото, як вважають розслідувачі, зроблене навесні 2013-го більше ніж за рік до загибелі пасажирського лайнера. А Росія наполегливо заперечує свою причетність до трагедії.